Преміум-спонсор збірної представляє. Об'єднані футболом. Разом сильніші. Цих двох найбільших друзів і гульвіз українського футболу ви дуже добре знаєте. Ось вони ще зовсім юні – Олександр Алієв і Артем Мілевський – на початку нульових беруть участь у дитячому турнірі динамівців. Вони ще з тих часів постійно були разом. Були величезними дружбанами, або, як вони самі себе називають, кентами. Утім, наприкінці зими 2024 року їхній дружбі настав кінець. Це той випадок, коли від любові до ненависті дійсно один крок. Чи в цьому випадку не один? Перед початком відео нагадаємо, партнер ютуб-каналу «Взбірна» – компанія «Вібет Україна». Преміум-спонсор збірної України з футболу. Разом сильніше! У закріпленому коментарі ви знайдете посилання на наш телеграм-канал. Там, окрім новин про нашу збірну, ви побачите чимало акцій, бонусів та розваг. Переходьте та підписуйтесь. Разом сильніші! Мілевський і Алієв – однолітки. Обидва 1985 року народження. Артем старший за Олександра всього на 22 дні. Один народився в Білорусі, інший – у ще більшій дупі. Але волею долі і Павла Яковенка обидва опинились у Києві. Тренер відібрав їх у проєкт «Футбольна академія «Динамо» 1985». Селекція була серйозна – з усіх країн колишнього СРСР. Обидва юнаки одночасно потім грали за «Борисфен-2». І навіть разом уперше потрапили до заявки першої команди «Динамо» у вищій лізі. Це було 17 серпня 2002 року. Матч проти Волині. Алієв у цьому поєдинку отримав 11 ігрових хвилин, а ось Мілевський так і просидів на лаві запасних. Сразу було видно, що по іграм, там, по іграм молодіжки, юношеської, це були самих два талантливих футболістів. Вони і подружилися, ці два. Один продовжує кар'єру. Не на тому уровні, на якому він закінчить, а другий просто закінчив, тому що характера, два різних характера у людей. Ще з молоду обидва вирізнялись з запальним характером. На одному з тренувань молодіжної збірної України між ними сталася ось така кумедна сварка. Ну юпта, Тьома, чого ти мене качаєш? Давай грань. Що ти качаєш? У тебе ігрушка. Їхня кар'єра розвивалась паралельно. Вони дійсно постійно були пліч-о-пліч. Для обох найуспішнішим у кар'єрі був сезон 2008-2009 років, коли «Динамо» виграло чемпіонат і дісталось півфіналу Кубка УЄФА. Мілевський тоді став найкращим бомбардиром чемпіонату України, а Алієв нарешті отримав стабільне місце в основі «Динамо» і запалював на полі, забиваючи феноменальні голи зі штрафних, навіть у лізі чемпіонів. Разом вони виблискували не лише на полі, а й у нічних клубах столиці. Кенти полюбляли цю справу ще з середини нульових і неодноразово порушували режим навіть у часи своїх найбільших футбольних успіхів. За Мілевським Ігор Суркіс навіть слідкував. Кажуть, у популярних закладах Києва були інформатори, які одразу доповідали президенту про загули футболіста. За ним слідили, а як він хотів? Получать сумасшедшие деньги и при этом пить и гулять. Загалом варто погодитись, що на футбольному рівні виблискували обидва всього кілька сезонів. А далі, після того піку, їхні футбольні шляхи врешті розійшлися. Алієв грав за Дніпро, Анжи, Рух, навіть пробував почати тренерську кар'єру в Хмельницькому. Мілевський був і в Росії, і в Білорусі, і в Туреччині, а кар'єру завершив у Минаї. Однак спостерігати за ними було цікаво і на заході їхніх кар'єр, і після них.
Здавалось, що Мілевський у нефутбольному житті влаштувався краще. Він відкрив пивний бар у Києві, запустив власний ютуб-канал «Міля», відео на якому збирали по 500 000 переглядів. Він, зокрема, часто показував там Алієва, який не завжди був у тверезому стані, і з чого підсміювались підписники ютуб-каналу. Загалом здавалось, що Мілевський нарешті взявся за голову, а ось Алієв навпаки. Ще раніше, наприклад, колишня дружина Алієва звинувачувала Олександра в тому, що він її б'є. Пример, от по ноге. Я коли хотіла забрати свою дочку, попросила, відкрой мені двері. Він мені просто взяв двері, вот так от зажав, просто вот так зажимав. І реально бив мене по ногам. Вот. Усе кардинально змінилось із початком повномасштабного вторгнення. Алієв шокував усіх рішучістю, одразу ж узяв до рук зброю, записавшись у територіальну оборону Києва. А ось Мілевський лише зрідка виходив в ЗМІ та соцмережі. Спочатку Артем записував відео з паркінгу, де у сльозах просив про мир. Ми хочемо мира. Я грав в Росії, я грав в Україні, я грав в Бресті, в Білорусі. Просто мир, пожалуйста, оставте нас живими і прекратіть це все. Потім вляпався в скандали з Дашою Астафєвою, яка розповіла, що Мілевський буцімто вимагав суп в одному з волонтерських центрів Києва. Та з Алієвим Міля зв'язок підтримував. І на одному інтерв'ю навіть з'явився разом з ним у кадрі. Що і де робить Алієв, приблизно всі розуміли. А ось Мілевський потому пропав з радарів. Лише на початку березня Артем зі своїм другом Алієвим завітали на матч «Динамо» проти «Інгульця». І з зовнішнього вигляду Мілевського було видно, що в нього серйозні проблеми зі здоров'ям. А пізніше з'явились чутки, що Мілевський фактично залишився без грошей. Ситуація стала ще більш зрозумілою влітку минулого року. Артем записував принизливу рекламу для каперів – людей, які продають прогнози на спортивні події на основі своїх даних про договірні матчі. Слава гримить, гримить! Так, 22-го, кстати, забув сказати. Як бачите, з виглядом і дикцією в Артема було не все гаразд. Ще більш красномовно про стан Мілевського говорить ось це відео, де він підписує м'яч і футболку на якийсь дивний аукціон. Саме після цього відверто заговорили про проблеми Артема, його найближчі друзі з футболу – Селезньов і Алієв. Перший зізнався, що Міля відмовляється від кваліфікованої допомоги та навіть не бере слухавку. У свою чергу Кент лише підтвердив цю інформацію. Артем мав виїхати до лікарні. Ми про все домовилися з лікарем. Усе це готовий був оплатити Ігор Михайлович Суркіс. Він сказав мені, щоб я його поклав до лікарні на реабілітацію, і він готовий все оплатити. Ну і досі людина не бере слухавку. Не хоче. Тож я вас прошу, більше не пишіть мені допомогти Кенту. Я готовий протягом 5-6 місяців це зробити, але людина мене не чує. Він сам цього особисто не хоче. У підсумку, все ж Артема госпіталізували, а Алієв активно коментував цю подію в медіа. Щойно був у тьомі, його стан стабілізується. Але, звісно, ще тривалий процес реабілітації. Нічого, впорається кентяра. Кент молодчик. Він був у комі. Я щодня буваю у нього, і перед інтерв'ю був. Він поправляється, лікується. Йому треба перебудуватись, забути, що він був футболістом. Все це пройшло. Олександр вважав своїм обов'язком тримати публіку в курсі про стан друга. І навіть показав відео з фронту, де підписував вогняні подарунки для росіян від себе і від Артема Мілевського. Твари русські, це все летить к вам. Слава Україні! Героям слава! Утім, кілька днів тому Мілевський на своїй інстаграм-сторінці виклав уривок з інтерв'ю, де назвав дурним вчинком те, що Алієв публічно говорив про потрапляння Артема в лікарню та його стан. Знаю довго,
Вот он вот эту историю, да, он выпалил всем вот просто там налево-направо начал рассказывать за эту кому, да, за то, что случилось со мной. Но я бы никогда так не сделал. Я бы, ну, я не знаю, я бы 200 раз подумал, 300 раз подумал, навредит-то, не навредит человеку, да. То есть я не знаю, почему он так поступил, то есть... Алієв відреагував і в ефірі на своїй сторінці в Інстаграм облаяв нового друга Мілі, такого собі Сережу. Алієв сказав це в більш жорсткій формі, але ми ось так завуалюємо. Ну і категорично заявив – дружбі кентів – кінець. После тех слов, которые он сказал, он больше для меня этот человек не существует. Ну і, схоже, останній цвях у домовину вколотив уже сам Мілевський, який відповів своєму колишньому кінту. Всім привіт. Я взагалі-то смотрю Челсі. Немножко видел кусочек Сашу. Це повний треш. Кто увидел мое интервью или кто его увидит, захочет посмотреть, переходите в канал, там увидите. Я всего лишь сказал, что ссор из избы выносить нельзя, и все. Ни пидор, ни хуйосом, никого, не обзывал. Я даже разговаривать не умею, я этот хабаровский мастер. Так что у меня нет слов, в очередной раз убеждаюсь, что это, блядь, просто, блядь, смех. Пускай посмотрят моё интервью. Вони разом росли, разом грали, разом пили, разом гуляли. Вони втрапляли в халепи, але ніколи не випускали один одного з поля зору і завжди трималися разом. Утім, схоже, цьому бромансу настав кінець. Чи ми просто стали з вами свідками якоїсь великої піар-кампанії Алієва та Мілевського? Пишіть свої думки в коментарях та підписуйтесь на канал «Збірна». Схоже, це не кінець історії. Будемо тримати вас в курсі. Преміум-спонсор «Збірної» представляє. Об'єднані футболом. Разом сильніші.